Друзі, всім привіт! Сьогодні я покажу вам, як обробити велику кількість зелені так, щоб вона не займала багато місця і радувала вас всю зиму. В цьому відео буде кілька варіантів заготівель, а також багато порад. Тож обирайте те, що вам найбільше сподобається, або використовуйте все одразу. Ми приготуємо багато чого цікавого, тож зберігайте рецепт та користуйтесь на здоров'я. Перший спосіб – це ароматна зелена паста. Для неї мені знадобиться зелень кропу, селери та молодої цибулі. Спочатку необхідно відділити ніжні гілочки від товстих стебел. Але нічого не викидаємо, товсті стебла нам теж потім знадобляться. Само собою розуміється, що попередня вся зелень повинна бути ретельно вимита та просушена трохи паперовими рушничками. Таким самим чином обробляю і селеру, тому що паста буде дуже ніжна і товсті стебельця там нам не потрібні. Взагалі склад зеленої маси ви можете змінити за своїм бажанням та замінити селеру на кінзу чи петрушку. Для цього рецепту з цибулі я використаю лише зелену її частину, біла піде до іншого рецепту. Загальний об'єм зеленої маси буде 300 грамів, тобто по 100 грам від кожного. Далі всю цю зелень потрібно подрібнити за допомогою занурювального блендеру чи смузі-мейкера. Саме вони дуже швидко справляться з такою масою. Одразу додаю часник, зовсім небагато, бо це не аджика, а універсальна заготівля. Тож ви з легкістю можете регулювати його кількість за своїм смаком. Також додаю олію, приблизно 150 мл на 300 г зелені. Вона допоможе блендеру краще перемелювати всі інгредієнти. Поступово подрібнюю всю зелень і додаю нову порцію, коли попередня вже змішалась в об'ємі. Ось така ароматна зелена паста в мене вийшла, з вказаної кількості вийшло приблизно 500 мл. Тепер я її розділю на дві однакові частини, одну зроблю з хмелі-сунелі, а іншу з адигейською сіллю. В першу додам сіль, чайну ложку з гіркою, це приблизно 12 грамів, та 2 чайні ложки хмелі-сунелі, а в другу лише адигейську сіль, приблизно 15 грамів. І до обох частин по одній чайній ложці 9% оцту. Залишилось лише добре перемішати. Тепер пасту розкладаю по невеликих контейнерах по 100 грамів. Це дуже зручно, тому що після розморозки можна використати за кілька прийомів. І якщо ви, як і я, робите такі пасти з різними смаковими ароматами, то буде зручно, якщо вони будуть підписані. Якщо ж таких контейнерів у вас немає, чудово підійдуть силіконові форми для кексів. Після заморожування просто перекладіть кубики в загальний контейнер та зберігайте далі. Наступний спосіб – це ароматний оцет. На 1-літрову банку піде чайна ложка зерен коріандру, чайна ложка суміші перців, включно з духмяними, 3 гвоздики та лавровий лист, 2 зубчики часнику, які я наріжу для більшого аромату, невеликий гострий перчик чилі та білу частину цибулі, яка залишилась від попереднього рецепту. І приблизно по 40 грамів товстих стебел селери та кропу, які теж в нас залишились з попереднього рецепту. Для краси додам трохи зелені, але цього можна і не робити. Тепер заливаю все звичайним 9% оцтом. Для цього я використала цілу пляшку. Все, закриваю кришкою, ставлю в холодильник. Такий оцет зберігається дуже довго, рік і навіть більше. Але перед тим, як його споживати, дайте йому настоятись хоча б 3-5 днів. До речі, якщо ви вже доїли мариновану цибулю з попереднього рецепту, посилання для тих, хто не бачив, я залишу,
то новий маринад готувати зовсім не потрібно. Просто додайте до нього нову порцію цибулі, дайте промаринуватись і все готово. Стебла селери та кропу, що залишились, я не викидаю. Дуже дрібно я їх не нарізаю, а складаю ось такими цілими у зіп-пакети. Так вони і аромат віддадуть при варінні бульйону чи картоплі і легко витягнуться потім. І останній варіант – це пікантний зелений соус. Інгредієнти схожі, але є нюанси. Беру кожного компоненту по 100 грамів, всього 300 грам. Але з зеленої цибулі я використаю білу частину. Цього разу я подрібнюватиму без олії і у блендері з ножами, тому що нам потрібна текстура, а не паста. Дуже довго блендер не тримайте, ось про таку консистенцію я вам казала. Подрібнюю порційно, як і минулого разу, але кожного разу порцію викладаю в миску, щоб збереглася структура і маса не перетворилася в суцільну кашу. До чергової порції додаю цибулю, знову подрібнюю і таким самим чином вчиняю з часничком. Уважно передивіться, щоб часничок не залишився ціленьким. Отриману масу перекладаю в миску для подальшого змішування. Зверніть увагу, цього разу часнику набагато більше, 40 грамів, може бути і більше, тому що цей соус має бути пікантним. Перець чилі я буду різати ножем, як для смаку, так і для гарного вигляду. Якщо любите погостріше, то насіння можете не прибирати. Далі додаємо по чайній ложці сушеного орегано та базиліку, сіль 15-20 грамів та 150 мл олії. Далі все ретельно перемішую і соус готовий. Розкладати можна або в стерилізовані баночки, або якщо у вас вже мало місця в холодильнику, то можна заморозити. Але пам'ятайте, якщо ви вже баночку відкрили, то її необхідно з'їсти впродовж тижня. Ось такі прості, але дуже ароматні та зручні заготівлі із зелені. Нічого не викидається і все йде в справу. Зберігайте собі ці рецепти та діліться з друзями. А я, як завжди, вам бажаю смачного!